А зараз ми розпочинаємо виступ народного депутата Олександра Сугоняко разом з мером міста Ворожба Андрієм Друщенком. Сумська область, прошу. Олександр Сугоняко, 158 виборчий округ, Сумщина, Соціал-демократична партія. Шановні українські народи, шановні друзі, зараз у Верховній Раді відбувається обговорення законопроекту про забезпечення функціонування української мови як державної. Важливе питання. Але поруч з тим не менш важливими є ті соціальні питання, які зараз найбільше хвилюють українське суспільство. Це проблеми невиплати заробітної плати на підприємствах, таких як, наприклад, Державне казенне оборонне підприємство «Зірка» у моєму рідному місті Шостка, де сотні людей вже більше року не отримують заробітну плату. Тим самим доведені до відчаю і готові на радикальні заходи, аби захистити свої порушені права. Поки люди чують лише обіцянки «Укроборонпрому», які наразі так і залишаються обіцянками. Аналогічна проблема з машинобудівним підприємством в місті Суми. Не менш важливими є проблеми, які піднімають шахтарі-інваліди щодо перерахунку щомісячних страхових виплат. Але сьогодні я хотів би акцентувати вашу увагу на тих проблемних питаннях, які відбуваються саме на державних підприємствах. Як я вже зазначив, що казенне державне оборонне підприємство «Зірка», яке в умовах війни фактично паралізоване, зупинене, і люди більш року не отримують заробітну плату. Це і проблемне питання скорочення робочих місць та закриття залізничних станцій, які викликали хвилю обурення та протестні акції, які відбуваються на цьому тижні під стінами «Укрзалізниці» за ініціативою профспілок залізничників. На моїй рідній Сумщині є дуже актуальним не тільки відновлення, але й збереження робочих місць. Критична ситуація склалася в місті Ворожба, місті залізничників, де планується скорочення десятків робочих місць. Це величезна проблема, особливо для міста, де 90% підприємств міста – це залізничні. Відповідно, працевлаштуватися на іншу роботу у мешканців місця нема можливості. Масове скорочення призведе до серйозної соціальної напруги, так як без роботи та джерел існування можуть залишитися цілі родини, що є неприпустимим. З цього приводу я хотів би надати слово меру цього чудового міста, міста залізничників, Ворожба Андрію Друщенку. Пане Андрію. Дякую, Олександр Леонідович. Сьогодні я хотів би висвітлити ту проблему, яка може статися в нашому місті, а це масове скорочення працівників залізничних підприємств по південно-західній залізниці. До мене, як і до міського голови, до міської ради звертаються працівники залізничних підприємств, членів їхніх сімей та жителів міста щодо скорочення штатної чисельності працівників залізниці по станції Ворожба з 1 червня 2019 року. Це у кількості станція Ворожба 10 штатних одиниць, обігове локомотивне депо Ворожба 26 штатних одиниць, Ворожбянська дільниця Конотопської дистанції колії 10 штатних одиниць. Вирішується також питання про реорганізацію інших залізничних підрозділів з подальшим масовим скороченням працівників. Вчора у нас відбулася зустріч з керівником регіональної філії Південно-Західної залізниці Веприцьким Романом Сергійовичем, на якій було обговорення питання скорочення працівників станції, Ворожба, яких я вже зазначив. Було досягнуто певні домовленості, але все ж таки невирішеним залишиться питання по обіговому локомотивному депо, де було скорочено 26 чоловік, це 15 слюсарів по ремонту локомотивів та також 11 чоловік будівельників даного підприємства. Ми розуміємо, що скоротилися об'єми перевезень, адже наша станція межує з Харківською областю, з південною залізницею, і більшість грузів, які йшли, це була Луганська, Донецька область. Але все ж таки я прошу зважити на те, що в нашому маленькому місці, де проживає
трохи більше 7500 чоловік, ніде більше працевлаштуватися. І я прошу Кабінет міністрів, Укрзалізницю, Південно-Західну залізницю зважити на це і прийняти виважене рішення для того, щоб залишити працівників і даний штат в тій чисельності, які є. Також хочу звернутися до Кабінету міністрів і Укрзалізниці, щоб якнайшвидше, найкоротші терміни розробили положення передачі будівель, будівель та майна, які належать ПАТ «Укрзалізниця», тому що більшість цих будівель знаходяться вже в зруйнованому стані і мають непридатний вигляд. Тому я дуже прошу, ми вже 13 років звертаємося до «Укрзалізниці», але питання досі не вирішуються. Дякую за увагу. Шановні друзі, це дуже актуальне, дуже важливе питання. Я хотів би, щоб наш виступ було розцінено як звернення до міністра інфраструктури пана Омеляна, до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Я хотів би керівникам держави сказати про те, що треба, можливо, повернути трохи соціальної справедливості, особливо на державні підприємства. Коли мені кажуть, що нема ресурсів або галузь збиткова, і при цьому керівник державної галузі отримує надхмарні зарплати, може не треба скорочувати 50 працівників станції «Ворожба»? Може треба наполовину скоротити зарплату керівника «Укрзалізниці»? До речі, якщо наполовину половину місячної зарплати керівника «Укрзалізниці» хватить на те, щоб не тільки зберегти 50 робочих місць, а ще й додатково створити 100 робочих місць з зарплатою середньомісячною 10 тисяч гривень в місяць. Вдумайтесь в це. Це визиває особливе обурення людей. Тому я хотів би, щоб наш виступ прем'єр-міністр України розцінював як звернення до Кабінету міністрів з ціллю все-таки зберегти робочі місця і прийняти відповідальне державне рішення по обмеженню надхмарних зарплат так званих державних топ-менеджерів. Дякую за увагу.